унікальні мініатюри Казимира Любомирського на італійські, польські та німецькі тексти зустрічали гости святкової імпрези «Князі Любомирські» на Рівненщині у обласному краєзнавчому музеї. Адже цьогоріч виповнюється 300 років з часу отримання князями Любомирськими рівного у свою власність. Постать Казимира Любомирського для обласної філармонії є сакральною. Саме він був фундатором костелу Святого Антонія, де наразі знаходиться головна сцена філармонії, зал камерної та органної музики. Найвідоміша із них – Зіронька знаменита. Вдома історія, що її співав навіть Френк Синатра, тобто вона пішла в народ і стала практично шлягером вже на початку ХХ століття. Звучали інструментальні, звичайно, фортепіані мазурки, бо Казимир Любомирський знаний як автор вокальних та інструментальних фортепіаних мініатюр, п'єс. У 1723 році князі Любомирські стали власниками Рівного, яке зробили своєю резиденцією. Час правління Любомирських вважається періодом розвитку міста, тож у краєзнавчому музеї відкрили виставку, яка показує історію правління та елементи побуту князів. Серед оригінальних речей ми маємо бібліотеку князів Любомирських, яка належала різним представникам цієї родини, від найраніше Людвіки Любомирських з Поцеїв до фактично початку 20-го, ще останніх, до Ванди Любомирської, підпис якої ми теж бачимо на одній із книг з цієї бібліотеки. Маємо також акти по купівлі-продажу різних земель, подарунків на землю з власноручними підписами теж Станіслава Любомирського. Та головним експонатом виставки є саме приміщення музею, адже будівництво споруди було розпочато у 1836 році на замовлення власника міста князя Фредеріка Любомирського для переміщення сюди чоловічої гімназії. Фактично це дуже довгий час було одна із перших гімназій на Волині. Навіть в переписі початку ХХ століття значиться лише дві гімназії. Одна із них в Житомирі, а друга в Рівному. Так? Тому що це такі були для хлопців гімназії технічного напрямку, оскільки на той час активно будувалися залізниці, мости, інженерна справа дуже розвивалася. І на завершення імпрези, аби остаточно зануритись у князівське життя, відвідувачі змогли спробувати весняне сніданкове меню князів Любомирських 1909 року. Кухарі вже не один рік досліджують кухню князів Острозьких та Любомирських, в архівах збирають дані, аби в подальшому відтворити страви тих часів. Меню сніданкове, весняне, тобто воно подавалося з мізерією, з салатом. Салат мізерія – це огірки з сметаною, так би мовити, проста їжа. Це було м'ясо з підливою з модери, і це були ось такими кнедлями, це був блан-манже, яке ми знаємо, що це десерт зараз. А в той час це була страва з рису, з куркою. Не тільки страви тих часів, а й відтворений за архівами посуд змогли побачити відвідувачі. В нашому музеї в фондах музейних відтворили, знайшли цей посуд того століття. Ми його виміряли, зробили креслення, з цими кресленнями поїхали до Львова. Від Львова до Києва. Це все ручна робота, максимально наближена до оригіналу. Виставка присвячена 300-річчю з дня отримання князями Любомирськими Рівного у свою власність в обласному краєзнавчому музеї триватиме впродовж літа. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.